початок 21-го століття нашої ери. Все прогресивне людство долає наслідки фінансової кризи. В Латинській Америці невідомий нащадок Майя закінчує свій календар. Вся Україна в перервах між політичними скандалами ловить чупакабру. В Китаї знайдено сліди досі невідомої істоти. Офіційні джерела уникають коментарів, неофіційна преса різнить повідомленнями про прихід чорного водяного дракона. Про це детальніше в антинауковій передачі «Великі перегони. Істина десь». Добрий вечір, пані і панове. Добрий вечір, Андрій. Добрий вечір, добрий вечір. Олександр, радий бачити вас. Всі гості з Стрийщини. Ми запросили вас сьогодні на передачу «Великі перегони», яка проходить в козацькому дворі. Отже, погнали. Погнали. Вчора під час засідання Верховної Ради до сесійної зали увірвались декілька бандитів. Вони вибачили за запізнення і чемно зайняли свої місця. За неперевіреними даними, із неназваних джерел було отримано непідтверджену інформацію, яка побажала залишитися невідомою. На Львівщині Ігорюка батьки не дозволяють пізно приходити ввечері. Взагалі батьки обурені, чому якийсь Ігорка повинен до них додому приходити пізно ввечері. Ну, Андрію, ви почали з таких сумних новин. Давайте ми перейдемо, як то кажуть, напередодні у нас є святкування Нового року, і нам треба вирішити, як ми мусимо це питання провести, яких ми замовимо сюди виконавців, гостей. Добре, Олександр, але ви мене перебили, я до кінця ще не прочитав. Ну то дочитайте тоді, я думаю, що це буде. Чи знаєте, наша постійна рубричка нас чекає, а чи знаєте ви що? Чи знаєте ви, Олександр і другі телеглядачі, що якщо гаїшник, який вас зупинив, до вас не йде повільно так, а біжить, то йому не просто потрібні гроші, а терміново потрібні гроші. І ще одна цікавинка. В огорожі навколо Верховної Ради є рівно 450 металевих штиря. Це збіг чи закономірність, так само залишається загадкою. І у нас на носі 2012 рік, згідно китайського календаря, він є роком чорного водяного дракона. Ось, цей рік боїв і перемог, він стане щасливим для тих, хто не сидить на місці, хто любить собі гнати. І ми раді представити довгоочікуваного нашого дорогого гостя. У нас в гостях. Де той гість? Так, опа. Привіт, хлопці. Привіт, Віра. Добрий вечір. Чекали. Не буде сьогодні гостей. Як не буде гостей? Та ми домовлялися. Ми ж домовлялися, що ми мусимо скласти новорічну програму. Так, звичайно, нам потрібно скласти новорічну програму. Ви це будете робити. Ось вам от деякі теми, деякі плани. Має бути дуже яскраво, має бути красиво, має бути дуже багато диму і найголовніше, мають бути зірки. Як ви це зробите? В принципі, мене не дуже цікавить. Ну, як завжди, режисера нічого ніколи не цікавить, не мості собі голову. Головне, що зверху поставили задачу нам, і ми мусимо її розв'язати. Маєте якісь ідеї? Маю багато ідей. Я, наприклад, пропоную відправити в країни, де настає Новий рік, от по черзі, так? Наприклад, він настає в одній країні, там в другій, третій, і туди постійно відправити наших кореспондентів, розіслати, вони з прямими включеннями говорять: "От там настає Новий рік в Індії, настає Новий рік в Америці". Прекрасно, круто, прекрасно. Добре, я зрозуміла, що у вас є ідея, я трошки не маю часу. Зараз, хвилиночку, в мене тут є... Так, художника легко образити. Це кажуть вам на ідеї. Так, на ідеї. Прошу дуже вкластися, не розтратити жодної копійчини. Це дуже довго збиралося. Цього навіть не хватить на розгін. Дуже дякую, все. Я чекаю від вас сценарій. Так, наказ. 399 гривень, 99 копійок. Я не знаю, Андрій, що ми затім... Я вже це бачу. Лан тебе презентує незабаром від творців перегонів. Новорічна феєрія з бюджетом більше ніж 399 гривень і 90 копійок. Не прогавте. Ну йде, ми наберемо виконавця за такий бюджет. За такий бюджет, знаєш, хто до нас може приїхати? Ну я не знаю, що зробити. Є в мене одна ідейка на рахунок цього. Є в мене хлопці, які можуть забезпечити так їхню 100% явку на наш новорічний корпоратив. І я думаю, що вони нам в цьому допоможуть. Я, напевно, їм зателефоную. Дзвони, давай телефонуй, бо ситуація просто катастрофічна. Доброго дня! Це вам телефонують з ТВ-Лан. Ви впізнали мене вже по голосу, так? Так, нам знов нам потрібні виконавці. Так, знов нам потрібні такі виконавці робіт, як ви. І ми пропонуємо вам деяку роботу, бо нам начальство відірве голову, як ми зірвемо новорічний вечір. Кажи 350. Так, але бюджет наш дуже мінімальний. Кажи 350, що 350, так. Казали, це що? Як мало? Та ми собі 40 лишили тільки ще. А що ти далі? Ну добре, приїдуть. Приїдуть. Слава Богу. Еліта спеціального призначення, відчайдухи швидкого реагування, спецпідрозділ «Коти» та їхній крицевий генерал Горошко! Пані та панове, підгучні оплески! Коти! Горошко!
Володимир Степанович Пилат, український дослідник та знавець бойових мистецтв, засновник стилю бойовий гопак, президент Міжнародної федерації бойового гопака. Його дід, до речі, служив в охороні цісаря Франца Йосифа. Ти уявляєш, за теорією семи пожать, семи рукостискань, отак можна навіть сказати, ми можемо поздоровитися з самим Францем Йосифом. Так. І ми дякуємо патріотам України. Вийдіть, поклоніться ще раз, пізвучні оплески вдячної публіки. І побажайте від вас, від козаків всієї України, щастя, добра, не знаю, що завгодно нашим слухачам і глядачам. Люди, які хочуть вижити, зберегтися, повинні дбати про себе, очищати себе, почастіше спілкуватися з Богом. Я в цьому році, в 2012 році, бажаю всім успіхів, бажаю всім впевненості. І хочу наголосити на тому, що нам ніхто України не збудує, якщо ми не збудуємо її самі. Нам ніхто її не захистить, якщо ми не захистимо самі. Нас ніхто не прославить, якщо ми не прославимо себе. Тому хочу, щоб ви всі жили за законами взаємодопомоги, взаємовиручки, взаємопідтримки. Вчили одне, прославляли одне одного на славу нашої батьківщини. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Андрій, я міркую, що нам треба запросити наступного гостя нашої програми, який погодився охоче виступити в нашому новорічному вогнику. Я, правда, не знаю, кого ми першого... У мене є прайс-лист. Ну, ми давайте, можемо звіритися з нашими, щоб наші бажання співпали з нашими можливостями. Елтон Джон. Ну, я не знаю, він не зможе приїхати, тим більше я з такими людьми не дуже хочу спілкуватися. Я теж так думаю собі. Наступний у нас хто? Пономарьов. Я йому вчора дзвонив, в нього корпоратив. І що, Олександр відмовився, так, виступати? О, Ростислав Кушина. Ростислав Кушина? Прекрасний чоловік. Це ж наш земляк зі Стрийщини. Людина посмішка, золотий голос України. Я думаю, для цієї передачі він неабияк би нам просто підійшов. Погоджуємося, так? Погоджуємося. Записуємо. Ростислав Кушина. Sovere canti che risuonano, desideri che attraverso secoli al sol canto il cielo per raggiungerti, porto per poeti che non scrivono e che lo nascendo spesso perdono, qua quel viso spiriti chi sposi.
Співаки в нас забезпечені, слава Богу, це ми вирішили питання. Ну і нам залишилося запросити все-таки нашого гостя. Нашого гостя, так. І ми запрошуємо в нашу студію нашого таємного гостя. Наш гість Олександр хоче вас познайомити, це чорний водяний дракон. Дуже приємно. Олександр Тихий. Андрій Шумний. А чому він не чорний, Андрій? Він не чорний, тому що він рожевий, він самка. Це самка, самців чорних водяних драконів. Вони, значить, тепер зрозуміли. І, значить, дракончик нас зараз привітається по-їхньому. Хао гень нінь! Хао гень. Ні, ви маєте відповісти нінь хао, Олександр. Наоборот? Ні. Нінь хао. Нінь хао. Потрину, ні, у вас артикуляція. Нінь хао. Нінь хао. О, от корона. Нінь хао. Нінь хао. Давайте ще. Ну, хао гень нінь! Нінь хао. От і привіталися. Ну і як у вас святкують Новий рік? Новий рік у них святкує, взагалі не тільки у них, в цілому світі прийнято святкувати там. Його треба святкувати в чорному, вкрапленням жовтого. Але ж у нас, рік, дракончик не чорний. У нас дракончик самочка, тому він не чорний, а рожевий. Причому бачите самі, що блондин. Зрозуміло. Видно по її поведінці. Ось, значить, ну, а жовтий колір, це царський колір удачі, колір щастя. Ну а чорний, оскільки 12-й рік під символом чорного дракона, тому Новий рік треба зустрічати в чорному. Ну і взагалі ведучий, сама програма повинна бути насиченою, яскравою, з ритмами року, поп-музики, але такої драйвової. Значить, мусить бути багато світла, багато яскравих ефектів спеціальних при святкуванні. І, звичайно, ведучий цього вечора повинен бути за знаком зодіака дракон. Ну, Олександре, хто він зміни? Ну, я родився в рік свині. Ви так і зрозуміли, я по ваших очах зразу побачив, що ви це мені хотіли. Особисто я народився в 76-му році, це рік дракона, значить відповідно мені і належить вести. Бути у ролі ведучого. Бути у ролі ведучого. У вас все даний... якраз, як то кажуть, підходить. І кроватка, і сорочка, все у вас відходить згідно всіх. Отже, я погнав вести передачу. Щасливо. Залишаю вас тут наодинці з вашою кавою. 2012-й. Про нього писали в книгах та знімали фільми. Усі бояться його приходу і часто запитують, що буде. У світі неспокій, переслідування. Однак єдиний народ, який нічого не боїться – українці. В той час, коли світ готується до нової хвилі кризи, українці грають у футбол. Незважаючи на незручне становище країни, ми продовжуємо працювати на благо обраних. Риємо метро від Міжгір'я до адміністрації президента, встановлюємо мобільні камери спостереження та нові паркани для безпеки народних обранців. В той час, коли у світі суцільне безробіття, в Україні працюють і працюватимуть всі волонтерами. Після того, як кілька хакерів зламали банківські рахунки, спеціальним указом президента депутатам купили новітні комп'ютери з новою програмою «Як стати хакером». В той час, коли ми хочемо наблизитись до євростандартів, зробити, ну, як краще, та виходить, як завжди. А, не забудьте наступного року проголосувати. Однак перед тим подумайте, щоб вас не обдурили. Третє. З новим 2012 роком. We'll be right back.
лікувально-оздоровчий центр, який на вулиці Нежинківського, 22, вітає вас з новорічними святами. Лікувально-оздоровчий центр вітає вас з Новим роком. Бажаю вам бути завжди життєрадісними, усміхненими, щасливими, а найголовніше – бути здоровими. А ми вам в цьому допоможемо. До речі, Ігор, в Японії Новий рік святкують сміючи. Знаєш, як це виглядає? З Новим роком! Дорогі глядачі, сьогодні хотів би я представити видатного японознавця Олександра Тихого, який розповість нам, як саме, яким чином святкують Новий рік в такій країні, як Японія. Олександре, вам слово. Добрий вечір, шановні краяни. Почекайте, бо я мушу трошечки зайти. Я дійсно недавно повернувся з Японії, де перебував майже 9,5 років. Я зустрічав з ними неоднократно Новий рік, подивився, які у них звичаї, як вони це все святкують. І я вам хочу повісти одне, що вони всі святкують зустріч Нового року гарною посмішкою. Море, ліпше би ти не сміявся, бо я не знаю, чим... Я телефонував Андрій по своїм старим зв'язкам до наших братів росіян і хотів запросити Філіпа Кіркорова. Як ти мислиш? Він родив недавно, ти не чув? Я чув, він не зможе, він в декреті. Він не зможе, так. Він не зможе, так. Далі, хто ну, настане? Не знаю, може тоді давайте Таїсію Повалій запросимо, ні? Що ви скажете по цьому питанню? Чи наш бюджет настільки... Наш бюджет настільки великий, щоб вона... Піщинка в морі загубиться в тому бюджеті. Ми просто не зможемо звітуватися, скільки ми її заплатили. Ми ж гонорари ну, я тоді маленькі. Не знаю. Тоді я пропоную Павла Табакова. Павло Табаков? Він переможе шансу, до речі. Ми можемо дати йому ще один шанс перемогти. Знаєш, я два рази мав шанс і два рази переміг. Павло Табаков? Павло Табаков. Записуємо. Павло Табаков. Як? Оф? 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 Табаков. Оф. Ми не прощалися, прощай, ти так сказати не посміла. Сніг малював усе на біло, така зима. А я шукав собі вогню, на попіл світ перетворити. І так хотілося курити, така зима. Січень сік лице холодним снігом, через рік в твоєму серці крига, через рік зима, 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 ти вигадала все сама. Не згадуй більш, не питай, сказати так і не посміла. Мене накрила снігом білим твоя зима, твоя зима. А ти на крилах біло-білих кудись летіла ти одна. Моє тремтіло, тіло-тіло, така зима. Січень сік в лице холодним снігом, через рік в твоєму серці крига, через рік зима, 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 ти вигадала усе сама. Снігом. Через рік в твоєму серці крига, через рік зима, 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 ти вигадала усе сама.
ти вигадала усе сама. Така зима, така зима. Я хотів би представити нашого індіознавця, хотів би представити, який розповість нам, як святкується Новий рік в Індії. Дорогі телеглядачі, отже, представляю вам нашого індіознавця Олександр Тихий. Олександр, скажіть, будь ласка, дайте нам відповідь на питання, яке турбує нас і телеглядачів, як саме святкують Новий рік в Індії. Дякую вам за запитання. Ну, в першу чергу, я хочу привітатися значить, з нашими телеглядачами. Добрий вечір, пані і панове. Почекайте, бо я щось вас погано бачу з голубого екрану вашого телевізора, одіну окуляри. От тепер я, Андрію, слухаю вас уважно і хочу відповісти на всі ваші запитання. Олександре, нас давайте почнемо з того. Що це у вас за пляма на чолі? Ну, це не крапка снайпера, який хоче мене перед Новим роком, як то кажуть, позбавити цього гарного свята, а це крапка самої вищої касти, яка проживає в Індії. Я проживав там 6,5 років, майже 6,5 років. Мені вдалося посвяткувати з ними не один Новий рік. І хочу довести до вашої уваги, що у них Новий рік, кожний штат справляє по-своєму. У них є різні місяця, коли у них виходить Новий рік. У них є, значить, святкування все оточується гарними великими вогнями, петардами. І святкують вони Новий рік 5, 6, а буває навіть і 7 днів. Дякую, пане Олександр, за... Нема за що. Я ще хотів спитатися, яка була ціна цього питання? 10? Чи... З гонорару ми можемо виділити вам. Ми гонорар не обумовлюємо, прошу. Ось, ви знаєте, це, напевно, вже лишнє. Це Новий рік в Індії, я так розумію, що вони теж зустріли Новий рік, і виглядає це приблизно так зараз в Індії. Дорогі індіанці, вітаємо вам з Новим роком, бажаємо щастя, здоров'я і з китайських хлопців з Новим роком! Я починаю, давай. Добре, я починаю, добре. Андрій, тобі не здається, що ми трошки, скажімо так, підщемляємо наших виконавців. У нас в студії запрошується... Ви не брали таких слів, Олександре. Підщемляємо, защемляємо. Вас Бориславі всі так говорять. Всі так говорять. Це у нас такий суржик. Місцевий діалект. І я думаю, що нам треба запросити в нашу студію, на нашу новорічну... Когорту виконавців. Я думаю, що треба зупинитися на якихось кандидатурах. Щепак. Я знаю, що таке ми дійшло. Щепак. Марійка Щук. У нас зараз буде виконавець, який співає неабияк. Давайте ми його запросимо. Щепак. Марійка Щупак. Марійка Щупак. Все равно. Що далі у нас? Дай мені ім'я, Боже, на знак, ім'я на
гостей та жителів міста Стрия вітає мережа «Диво-дитя». Гарного настрою, Божої ласки, усмішки друзів, дитячої казки. З Новим роком! З Новим роком! З Різдвом Христовим! Сьогодні в нас в гостях видатний європеєзнавець, знавець традицій європейців Олександр Тих, який розповість нам про святкування Нового року в нашій старенькій матінці Європі. Олександре, вам слово. Добрий вечір, шановні краяни. Добрий вечір, пане Андрій. Дуже вам вдячний, що ви мене запросили на таку гарну новорічну програму. Я мушу, вибачте, ходіти окуляри, бо я вже трошки в такому віці, знаєте, що я все не добачаю, деколи не дочуваю. Тим більше я вам хочу сказати, що зі мною недавно сталася така досить цікава історія. Я прогулювався по старому Риму, по старим, як то кажуть, вузьким вуличкам, містам новорічну ніч. І всі ви знаєте, що у них є такий звичай, що на Новий рік вони викидують старі речі, тобто речі, які їм не потрібні. І я попав, як то кажуть, під таку роздачу, що з вікна на мене викинули телевізійну тумбочку. І ви знаєте, тобто не телевізор, а саме тумбочку. Так, видно, вони вже телевізор придбали новий, а тумбочка їм заважала, тому що вона була зроблена під старий телевізор. І я попав під цю тумбочку. Ви знаєте, мені зараз треба випити пігулку, будь ласка, тому що в мене дуже болить голова. Люб'язно нам надали каву «Козацький двір». Це ресторан, який ми зараз знаходимося. Вдячний, так. Дуже вдячний «Козацькому двору». Я мушу. До речі, як у Франції? Ви пийте, я буду вам за той час задавати запитання. Як у Франції святкують Новий рік? Ну, у Франції святкують. У них варять боби, гостять своїх друзів. Ну і так само, як у нас, накривають святковий стіл, бажають всього найкращого. Подарунки, може, дарують якісь у Франції? Звісно, що дарують дітям дитячі подарунки, а дорослим, деяким дорослим дарують навіть теж дитячі подарунки. Я десь читав, що у Франції дарують колеса на Новий рік. Дарують колеса. О, я маю для вас один гарний презент, будь ласка, дуже спеціально з Франції. Це те, що ви ударив по голові. Сьогодні новорічна річ буде серйозний удар по голові. Олександре, я знаю, бували в Шотландії, нещодавно ви побували. Так само, як там проходить святкування Нового року? Вам скільки цукру покласти? Покладіть дві, будь ласка. Я люблю солодку каву, дякую. Так, як в гостях. Так, як в гостях, так. Ну, в Шотландії теж святкують по-своєму Новий рік. У них дуже люблять один на одного котити бочку. Ну, не так, у нас так само люблять. У нас котять цілий рік. Ось, і я був теж попав під роздачу, на мене кинули дерев'яну бочку велику, бачите, і я від того так постійно тримаю. Одним словом, ваша професія європеєзнавця, вона пов'язана з великими ризиками. З дуже великими ризиками. Бачите, чим ті ризики закінчуються, що я тепер до Нового року від того часу тримаю. Отже, в нас в гостях був європеєзнавець, франкознавець, італознавець, шотландіознавець Олександр Тихий. Дякую. Це Новий рік. Це Новий рік де? Я так розумію, на Галичині. Ні, це в Європі, це в Європі. А Європа колись була Галичиною. А замість хлопівки у нього що? Що ви на мене ближче сунете? Ви знаєте, Андрій, від вас так теплом надихає, що я... Це не тепло, Олександр, це перегар. Це перегар, новорічний перегар від вас. Новий рік, у нас Новий рік дракона, так що ми зранку всі будемо як дракони дихати, я вам це гарантую. Я підсунувся до вас не тільки. Тому що у нас міцні напої дуже смачні в цьому закладі, я вже не раз попробував. Ми хочемо нагадати, що ми знаходимося в Козацькому дворі. Це святкування люб'язно надали нам зал для нашого бардаку, власник цього бару. І я думаю, кого би нам ще запросити, якогось такого виконавця, щоб співав, щоб душа отак аж розвернулася. Ось я для цього моменту я до вас і ближче підсів, тому що наступна виконавиця, яка запрошена на нас новорічний вогник, вона просто настільки своїми піснями зближує родину і друзів, тому запрошуємо нашу. Мар'яну Мазур, я вгадав? Вгадали! Мар'яна Мазур! Мар'яна Мазур з прекрасною піснею, і в неї є ще прекрасний партнер, який побажав залишитися невідомим. Hey,
be around. And watch us from a God. And help us to be one. In times when we don't know. Мар'яна Мазур! Ростислав Гирилів! Гучні облески публіки! За їхній живий голос, за їхній живий звук, за їхню живість! Олександр, тихий знавець традицій американського народу. Добрий вечір, пані і панове, добрий вечір, пане Андрій. Я дійсно нещодавно повернувся з Америки. Це надзвичайно велика країна, в якій проживає багато різних, так мовити,
народів, які кожен привіз з собою свої традиції святкування Нового року, але в загальному так само святкуються, як і в Європі, в Україні, всі накривають гарний стіл, бажають один одному окей, ви... Happy New Year! Happy New Year, окей. Теж бажають так, щоб все було... З посмішкою, я думаю, американською. Американською посмішкою. А такою? Ну, майже, може навіть трошечки з лівої сторони, щоб більше було. Так. А то ви цей... Окей. Ось, і звісно, що бажають родині і своїм друзям здоров'я, бажають найкращого, Happy New Year, такої гарної посмішки. Ось, ну, я думаю, що, в принципі, святкування у них проходить так само весело, як і в нас. Дуже вам дякую за таку змістовну, пізнавальну, такий пізнавальний екскурс в американську історію. І знову Новий рік у нас настає, де? В Мексиці, я так розумію, тому що ми, українці, справжні, дуже люблять текілу. Ось ви, Новий рік по-мексикански. А ну, привітання! Відповідь вичерпна! З Новим роком! З новим щастям! Амігос, адіос! Атрибутом Нового року є не тільки ялинка прекрасна, чудова, є не тільки шампанські, бенгальські вогники, хлоповки, а й, звичайно, мандаринки і апельсинки. Апельсинки механічні. Механічні, ти мав запитатися. Механічні? Ти так, типу, механічні? Ні, я просто побачив, що в об'єктиві крутиться це, я думаю, може мене, типу, відділяє. Його гіпнотизує. Я дивлюся, там крутиться це, і я настрашуюся. Мені здалося, що зараз вистрілиш звітом. Ну, добре. У Закарпатті в цій порі без опадів ясно, а я застряг у цій дірі, і тут мені все ясно. На Сумщині в цій порі без опадів і гроз, а я застряг у цій дірі, невтішний мій прогноз. А в Луганську в цій порі сонячно весь час, а я застряг у цій дірі уже не перший раз. У Харкові у цій порі погода просто ляля, а я застряг у цій дірі, він мені бухаю. Стихійне лихо в серці щемить, контико мокнуть під дощем. Стихійне лихо в серці щемить, контико мокнуть під дощем. Херсон зараз в цій порі баштани плодоносить, а я застряг у цій дірі, хоч друзів гості просять. Дніпропетровську в цій порі на небі дні хмаринки, а я застряг у цій дірі біля своєї жінки. А у Донецьку в цій порі лише помірна хмарність, а я застряг у цій дірі, мене з'їдає зависть. В Житомирі у цій порі з проясненнями хмарно, а я застряг у цій дірі, пропадаю марно. Стихійне лихо в серці ще мій контихо мокне під дощем. Стихійне лихо в серці ще мій контихо мокне під дощем. Серці ще мій контихо мокне під дощем. Стихійне лихо в серці ще мій контихо мокне під дощем. У нас катастрофа. В якому плані катастрофа? В плані катастрофи. Дивись тако. Значить, ми запрошували Санта-Клауса. Так. Не додзвонилися, поза зоною. В них же скоріше наступив Новий рік. Напевно, вже подлюка п'яна. Святий Миколай у відпустці з 19 грудня. Так само, не достукатися. Є в нас ще Дід Мороз. Ну от написав, значить, в телеграмці, що в связи, цитую, в связи с нестабильным политическим, политической обстановкой приехать не могу в Западную Украину. Крапочка. Что? Так и написал? Так и написал. Приехать не могу. Через 2А.
Ось, я не знаю, що робити. У мене є одна пропозиція, не знаю, наскільки вона дурацька, але в нас передача перегони, можемо собі погнати трохи. Погнати. Ви бачили стрийський герб? Бачив. Там є такий вуйку з мішком. Я думаю, що в тому мішку у нього могли би бути якісь подарунки. І він спокійно би міг замінити цих панів, які зараз на відпустці поза зоною і через 2А. У нас знаходиться. Давайте запросимо нашого Вуйка Стрийка. Тим більше, що стрияни його всі знають, вони прекрасно його сприймуть. Вуйко Стрийко! Вуйко Стрийко! Вуйко Стрийко! І ми звернулися до нашого земляка. Ви всі його прекрасно знаєте, ви всі його бачили кожен день на печатках, на гербах. Це хто? Вуйко Стрийко! Підгучні облески присутні. До нас заходить Вуйко Стрийко. Доброго вечора! Доброго вечора! Але ну скажіть, будь ласка, от скільки прийшли? Ну, в першу чергу я хочу подякувати, що тут така гарна компанія зібралася і нас так гарно привітали. Але мій колега в шльомі, він не чує, давайте ще раз йому поплескаємо. Так, дякуємо. Я прийшов не з пустими руками, комусь цей гарбуз обов'язково, напевно, з наших ведучих я подарую, щоб у них вечір був гарний на Новий рік. Вуйку, ви справжній стріянин, я так знаю, так? Ми зараз це перевіримо, дорогі гості. Маленький текст з 5 питань. Якщо відповідаєте, ми віримо, що ви з нашого герба, що ви стріянин, що ви саме той, який прийшов до нас. Ми не будемо підказувати, не підглядайте. Не підглядайте, там забери в нього той гарбуз, там захований мікрочіп, я знаю. То, між іншим, завдання для ведучого розібратися. Ні. То Бакуган, то такий Бакуган. То, що зараз модно, так? Постав, давай. Постав на гроші його. Поламаєте лавку. Значить, Вуйку Стрийко, розвідки стріян у нас, відповідаємо на запитання. Першим запитанням нашого тесту буде... Хто з вами прийшов? Хто-то з вами прийшов? Ну, цікаво, от Вуйку Стрийко представили... Хто-то з вами прийшов? Перше запитання. Це ко такий? Ну, ясно, все. Відповідь вичерпна. Дякую, Кеп. Що ти? А я? Мером міста Стрия є шлакоблок, шляхобуд. Шрамов'яд. Шрамов'яд. Тобто відповідь питання номер? 3. Добре. Вболіваючи за скалу, ви кричатимете: скала назад! Стоп, скала! Тільки стрий, вища скала! Тільки стрий, вища скала. Ясно. Хлопцям із специфічною зовнішністю, що просять у вас закурити в козячому парку, ви зі словами, коли вже хлопці накуритись, дасте закурити, дасте по рогам, дасте закурити також портмоне і мобільник. Я думаю, що всі ці 3 питання підходять до хлопців, які би мене попросили закурити. Назва телерадіокомпанії «Стрия» – сам, хам, лан. Лан. Найкрутішу передачу на ТРК «Лан» звуть тут уже без варіантів, як? Великі перегони. Великі перегони! Вуйко, ви пройшли тест на Стрийка. Можете далі бути на гербі, ніхто вас знімати не буде. Знімати звідти не буде, ніякої електроніки ми туди не поставимо. Мені обіцяли подарунок. Подарунок вам не забариться, якщо ви покажете, що вміє той вас біоробот. Зараз він продемонструє вам. Ми поставили нові батарейки зараз. Поміняємо зараз батарейки. Пані та панове, лицарський поєдинок від Вуйка Стрийка спеціально для вас. Чекає мій ур'ят! Thank you.
дівчата можуть підходити, наш лицар може запропонувати руку і серце за якихось... Та можна, хотілося б щось спитати, а лицарі взагалі щось розповідають, говорять. От так. Та можна, запхай туди мікрофон. Є, питайся, ми запитаємося. Я знаю, що лицаря звуть як? Лицаря звуть Олег, під гучні оплески студії. Ми реально, він вартує тих оплесків ваших. Гучних оплесків вартує. Давайте мечу поаплодуємо. Добрий вечір, шановні краяни. Я вас хочу познайомити з корінним мешканцем Стрия і Стрийщини, який зараз розповість нам, як святкують на Стрийщині, саме в місті Стрию, Новий рік. Стрию Олександре святкують Новий рік отак. Надівають такі шапочки, одним словом. Беруть багато-багато петардів, кидають так, свистить. Такого завнімають, потім беруть такі одноразові стаканчики, всі під них підбігають, один одному наливають, випивають, все це відбувається під ялинкою, потім в кінці ялинка горить. Приїжджає пожежна, тушить ялинку, приїжджає міліція, забирає п'яних пожежних, яких залили, заливають ялинку піною. Потім під ранок всі розходяться, четвертій ранку двірники прибирають. На ранок знову сходяться люди, знову з одноразовими стаканчиками, знову вау, петарди, а взагалі в Стрию сміються більше, ніж в Японії. На голови стріянам летять не тільки петарди, а й привітання з усіх балкон і вікон. Стрій взагалі дуже добрі, дуже гостеприємні люди. Приїжджайте до нас в Стрий з Борислава, відсвяткуємо. Слухай. Та вже, в принципі, Новий рік мав би... Свій, зразу вийде своя людина. У Стрийській Новий рік! Доброго вечора! Так і дайте мікрофон! Проходьте. Всі веселі, всі навколо вже готові. Всі щасливі, бо сьогодні ми у Львові. Ми в Одесі, ми в Донецьку, ми під Києвом. Хтось на люстрі, а хтось банально під столом. Сусіди двічі дільничок викликали, чи приїжджали ми їм тричі наливали.
Ширини світогляду, висоти думок та діл, глибини знань та почуттів, потуги переконань і стільки щедрих рук на вашому шляху, як листя платану, наймудрішого та найсильнішого дерева у світі. Цінуйте кожну хвилину нового року, даруйте своїм близьким радість та тепло, а ми вам у цьому допоможемо. З любов'ю та повагою, мережа мебливих салонів «Платан». З Новим роком! Ось такі традиції. Взагалі в народі, в українському народі, говорили, Новий рік святкували як? Запалювалися священний пень, навколо нього водили, значить, танці з піснями, значить, з різними іграми. Вважалося, що в ту ніч говорить між собою худоба. То знаєте, так, чоловік зранку просипається, як я святкував Новий рік? А жінка каже, ти худоба, цілу ніч сам з собою говорив. І худоба між собою казала, от, якщо файний був господар, то вони йому далі служили, якщо ні, то везли його. Ну ви знаєте, пан Андрій, після такої цікавої розмови з вами, ви мені настільки відкрили очі, що мені тепер окуляр вже не потрібно. Кисти руку показав. Ні, свою другу. З драконом. Ще раз. Ha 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 ha